Добрий вечір, колеги. Сьогодні у нас 199-й Smart Talks по темі Microsoft Dynamics for Marketing. Будемо робити огляд оновлень, що вийшли в цьому році, в 2019 році. Мене звати Тамара Синіборова, я консультант по CRM напрямку, власне, по системі Dynamics 365 Customer Engagement. Отже, сьогодні ми в деталі розглянемо наступні компоненти, які вийшли в цьому році. Це новий дизайнер сегментів, тестування електронних листів, A/B-тестування, функції, що базуються на штучному інтелекті, на машинному навчанні. Це Smart Scheduling, Segment Boost та Spam Score. А також розглянемо можливість створення процесу затвердження для маркетингової бази. Отже, в цьому році було дві хвилі оновлень по Microsoft Dynamics for Marketing. Перша називалась April Release, але по суті ці функціональності стали доступні в прев'ю режимі ще у січні-лютому. І ми могли вже починати їх тестувати, дивитися, як вони працюють. Отже, із квітневого релізу ми розглянемо такі функціональності, як Smart Scheduling, Segment Boost та Spam Score. До речі, ці функціональності ще до сих пір в прев'ю режимі. Щодо другого релізу, другої хвилі оновлень, що з'явилося в цьому році, вони стали доступні для загалу в жовтні 2019 року. Ранній доступ для певних користувачів можна було запросити ще в серпні. Так, сьогодні ми розглянемо із цих функцій A/B-тестування для електронних листів, новий дизайнер для сегментів та процес затвердження за допомогою Microsoft Flow, що може використовуватись в базі Dynamics for Marketing. Отже, перша тема – це новий дизайнер сегментів у Microsoft Dynamics for Marketing. З'являються такі функціональності, як створення демографічного, фірмографічного, біхевіористичного, статичного та комплексного сегментів. Подивимось сьогодні, що вони означають і як їх створювати. Для початку згадаємо, як виглядав старий дизайнер сегментів. В ньому були такі інтерфейсні, так би мовити, недоліки, які не дозволяли користувачам швидко зрозуміти, як створювати сегменти. Було неочевидно, як взагалі створювати сегмент за допомогою цього дизайнеру, не було підсказок, з чого почати. І взагалі тип сегменту, таке поле налаштування важливе, яке впливає на подальшу роботу сегменту і вибірку клієнтів, це поле знаходилось взагалі на другій вкладці, і користувач мав знати, де воно знаходиться, для того, щоб коректно створити сегмент. Тобто прямо з нуля було важко і неочевидно. Що змінилося, що стало доступному в новому дизайнері сегментів? З'явилися підсказки. Одразу при створенні нового сегменту система пропонує обрати тип сегменту, який клієнт бажає створити, маркетолог. Демографічний сегмент, фірмографічний, біхевіористичний, статичний або комплексний сегмент. Яка їх функціональне наповнення? Демографічний сегмент – це, по суті, сегмент, що базується на контактах і на атрибутах з нього. Фірмографічний сегмент – це сегмент, в який ми одразу додаємо дані з організації, з компанії, до якої належить контакт. Біхевіористичний одразу
відображає інформацію з пов'язаних активностей з клієнтом, щоб ми починали будувати сегмент на основі інтерактивностей. Статичний сегмент, власне, дозволяє створити статичний сегмент, тобто який не буде змінюватись надалі при зміні якихось параметрів у клієнтів. І Combined Audience – це комплексний сегмент, який формується із декількох раніше створених сегментів. Отже, коли ми обираємо тип сегменту на першій сторінці, одразу відображається запит, який потрібно формувати для того, щоб побудувати сегмент даного типу. Так, якщо, наприклад, можете бачити на екрані, якщо ми обрали сегмент типу демографічний, одразу система пропонує розпочати побудову сегменту з контакту і додавати до неї потрібні атрибути або пов'язані сутності. Якщо ми вибираємо фірмографічний сегмент, то ми, по суті, одразу система відображає необхідний запит для того, щоб ми почали створювати запит по компанії, по якійсь організації, до якої належить контакт, який ввійде в створюваний сегмент. Якщо ми створюємо біхевіористичний сегмент, то одразу можемо вибрати тип активності, на основі якого будемо створювати сегмент. Наприклад, в даному разі у нас відображається вид активності, що натиснуто будь-яке посилання в електронному листі відправленому. Якщо ми обираємо статичний тип сегменту, то відображається список контактів всієї бази. Ми далі можемо обрати або деяких осіб, або спочатку пошукати за допомогою фільтрів і обрати серед знайдених контактів необхідні контакти, щоб вони були додані в статичний сегмент. І Combined Segment – це, по суті, комплексний сегмент, де ми можемо одразу обрати один або декілька сегментів з такими операціями, як об'єднання, intersect – перехрещення контактів, що входять в перший і другий сегмент, і accept – виключення контактів другого сегменту із контактів першого сегменту. Отже, йдемо, перейдемо в систему, подивимось, як створювати сегменти. Сегменти так і лишились в тому ж розділі Active Segments. Створюємо новий сегмент. Одразу відображається тип сегменту, який можна обрати для створення. Наприклад, ми оберемо Combined. Для того, щоб створити Combined сегмент, необхідно, щоб в системі вже були опубліковані, тобто в статусі Live, інші сегменти. Тобто ті сегменти, які знаходяться в інших статусах, Going Live, або Draft, або Expired, або інші статуси, такі сегменти не можна пошукати і вибрати для створення комплексного сегменту. Отже, приклад. Беремо один великий сегмент, додаємо ще один такий. Можемо вибрати тип операції перехрещення і додаємо наступний сегмент. Одразу формується так звана діаграма Сенкей, яка відображає, як формується наш комплексний сегмент. Скільки зараз знаходиться контактів в обраних сегментах, що формують даний Combined сегмент, і як впливає кожен з цих сегментів і кожна з операцій на результат. Наприклад, ми можемо далі когось виключити із сегменту. Тобто зробити виключення одного сегменту із нашого комплексного.
Так, ми от зараз бачимо, що після всіх операцій, зараз хвилинку, ні, все правильно. Да. Після всіх операцій у нас створилась така менша кількість клієнтів. Ми вибрали тільки тих, що входять одночасно і до Active Residence, і до Contacts with Email in Kyiv, і виключили Dead Clients, і таким чином створили новий сегмент. Ну і обов'язково також треба додати назву сегменту для того, щоб його створити. Для того, щоб використовувати сегмент в подальшому у Customer Journey, він обов'язково має бути в статусі Live, тобто треба натиснути кнопку Go Live. Так, ну, власне, ми створили сегмент. Таким же чином створюються сегменти інших типів. Також хочу показати, з'явилася також цікава і корисна функція. Крім того, що ми можемо робити фільтрацію по полях, що знаходяться на обраній сутності, на обраній таблиці, або що знаходяться на пов'язаних таблицях, ми можемо також додавати групи. Тобто, якщо нам потрібно зробити такий запит, наприклад, чоловіки віком від 25 років, які живуть у місті Києві, або жінки віком до 30 років, які проживають там в Вишгороді, і пошукати клієнтів з таким запитом. От якраз за допомогою функції New Group ми можемо групувати наші запити до системи. Так, зараз ми, наприклад, обираємо чоловіків, групуємо ці критерії з допомогою оператора і додаємо нову групу. Так, атрибут також буде gender. Так. І таким чином ми можемо віднайти тих клієнтів, які відповідають такому критерію. Таким чином заводимо демографічний сегмент. Отже, продовжимо по новим функціональностям. Наступна функціональність, про яку я сьогодні розкажу, A/B-тестування електронних листів. Мені воно здалося найбільш корисним і вже готовим до використання, так як він не в прев'ю режимі, а може повноцінно використовуватись. Тому ця функціональність, так би мовити, входить там в топ сьогоднішніх оновлень. Отже, що таке A/B-тестування? Взагалі, в маркетингу A/B-тестування використовується для того, щоб ідентифікувати найкращий контент, найкращий вид контенту. Це може бути шаблон електронного листа,
повідомлення якесь маркетингове, дизайн і так далі, який продукує, генерує кращий результат. Під результатом мається на увазі, на який вид контенту найкраще реагує аудиторія. В даному разі в системі Microsoft Dynamics for Marketing A/B-тестування, ця функціональність доступна саме для електронних листів, і критерієм, результатом успішності або популярності такого контенту можуть бути два показники, які ми сьогодні подивимося, як налаштовуються. Ці показники – це Email CTR, Email Click-Through Rate, які розраховуються як унікальна кількість кліків всередині повідомлень, поділена на загальну кількість відправлених листів і помножена на 100%. А також рейтинг або загальна кількість відкриттів листа. Отже, що потрібно, щоб провести A/B-тестування? Для цього потрібно створити версію А базового дизайну. На базі версії А будуть створюватись всі наступні версії Б. Далі ми створюємо версію Б на основі версії А. Змінюємо у версії Б один із якихось елементів. Це може бути тема листа, це може бути ім'я відправника цього листа, або якийсь із елементів всередині тіла листа. Далі ми обираємо критерій успішності, по яким чином ми виокремлюємо, ідентифікуємо, так би мовити, версію переможець серед цих версій A і B, наприклад, по кількості відкриттів або по кількості кліків всередині цих листів. І запускаємо тест всередині Customer Journey з створеним емейлом. Отже, A/B-тестування, воно повністю автоматизується за допомогою Customer Journey. Не потрібно робити після запуску якихось додаткових дій, створювати, виокремлювати нову версію листа і далі її відправляти решті сегменту. Все відбувається автоматично. Отже, як це працює? Лист версії А відправляється на невелику частину сегменту, обраного в Customer Journey. Наприклад, Microsoft рекомендує обирати 10% від цього сегменту. І взагалі найкраща кількість для проведення A/B-тестування також по рекомендації Microsoft від 1000 клієнтів. Але тим не менше, якщо у вас сегмент менший, і ви зможете провести це A/B-тестування, просто дані будуть не настільки показові для того, щоб говорити про статистичну значущість цього тестування. Отже, клієнти в сегмент для кожної з версій А і Б відбираються рандомно, тобто випадковим чином. Отже, відправляється версія А 10% клієнтів в сегменті, відправляється версія Б іншій частині цього сегменту також 10%, тобто такій же кількості клієнтів, як і версія А. Потім відбувається очікування збору результатів, відкриттів листів або кліків по посиланнях. Також ми встановлюємо перед цим в Customer Journey, протягом якого часу ми очікуємо зібрання результатів. Також Microsoft рекомендує виставляти час не менше 24 годин, хоча можна мінімально виставити 1 годину. Далі система аналізує результати взаємодії, вибирається версія переможець, базуючись на тому критерії, що ми обрали,
кількість відкриттів або кількість кліків. І далі Customer Journey автоматично відправляє ту версію, що перемогла по кількості, по нашому вибраному критерію, решті сегменту. Тобто, якщо було обрано 10 плюс 10, 80% решта сегменту отримує ту версію листа, що найбільше зацікавила нашу аудиторію при тестуванні. Отже, давайте переглянемо, як це робити в системі. Перше, що треба зробити, це перейти в маркетингові листи. Створюємо новий. Можна, і бажано створювати на основі тих шаблонів, що є вже в системі. Таким чином ми одразу можемо впевнитись в тому, що система додала всі необхідні компоненти, наприклад, адресу відправника, текстову версію листа. Це обов'язкові умови для того, щоб лист можна було публікувати. Так. Отже, беремо лист, там підправлю декілька моментів. І далі що ми робимо? В дизайнері електронного листа з'явилася така кнопка, як A/B-тест. Коли ми її натискаємо, ми можемо бачити, чи взагалі для цього електронного листа вже налаштовані якісь елементи тестування. Або інстанси, як би це правильно назвати, скажімо, інстанси. Отже, для того, щоб створити тестові версії, ми натискаємо кнопку New і обираємо, за яким типом, за чим саме буде відрізнятись версія А від версії Б. У нас є три варіанти. Тема листа, ім'я відправника та будь-який елемент в тілі листа. Давайте переглянемо кожен із варіантів. Так. Отже, кожному інстансу тестових версій треба надати назву, щоб нам потім було зручно ними користуватися в Customer Journey, щоб нам було зрозуміло, що це за тестовий інстанс та на основі чого він зроблений. Тут ми додаємо інформацію, що це by subject. Так. Далі нам одразу система підказує, що ми, синім світиться version A, тобто ми зараз працюємо з версією А електронного листа. І також підсвічується, який саме елемент є змінним між версіями А та Б. В даному разі у нас підсвічується subject, тож ми тут його і вводимо. Наприклад, хай буде така назва. Welcome Summer 2020. Окей. І далі ми можемо переходити до створення версії B. Ми просто натискаємо на Version B в електронному листі і бачимо, що Version B згорілося червоним, і ми зараз працюємо з версією B для створення інстансу A/B-тестування. Отже, вводимо тут, знову ж таки, іншу тему листа для того, щоб тестувати саме найкращу тему в цьому тестуванні. Наприклад. Отже, ми ввели для першого і другого варіантів листів різні теми листа і можемо вже використовувати цей інстанс A/B-тестування в Customer Journey. Але давайте ще спробуємо створення інших інстансів з іншими змінними, перемінними. Отже, якщо ми виберемо ім'я відправника,
Також додамо назву. Sender name. Нам тепер система дає підсказку, що ось від такого імені в цій версії А буде відправка листа. Ми можемо її тут змінити. Переключаємось на версію B і також додаємо назву. От таким чином ми створили інстанс для пару тестових листів версії А і Б зі змінною іменем відправника. І третій від змінної – це тіло листа. Тут трошки інакше ми працюємо. Тут система нам не підказує, що саме ми будемо вибрати як зміну, нам треба обрати її саму. Бо змінною може бути будь-який елемент в тілі. Отже, ми відкриваємо, переходимо до тіла листа. І, наприклад, ми хочемо обрати іншу картинку. Ми обираємо зображення, яке ми хочемо протестувати в різних версіях. Так, почнемо з версії А. Для версії А все добре, ми хочемо в версії Б використати іншу картинку. Тож, ми, коли обрали елемент всередині листа, відображається невелика кнопка біля цього елементу AB. Ми натискаємо її для того, щоб даний елемент був ідентифікований системою як той елемент, що ми використовуємо для A/B-тестування. І далі ми можемо, власне, налаштовувати версію B. Також вона підсвічується червоним кольором. Отже, ми йдемо в маркетинговий контент і можемо обрати із існуючого. Ось ми підвантажили картинку. В результаті у нас для версії А і для версії Б різна картинка в тілі листа. Ще такий нюанс. Якщо ми змінюємо якийсь елемент в тілі листа, який ми не вказали, що він для A/B-тестування, і ми, наприклад, його будемо зараз змінювати. І от ви можете бачити, що вибрана версія B, то це налаштування автоматично застосується і до інших інстансів A/B-тестування, тобто всі версії A і B, всіх цих пар будуть змінені відповідно до цього елементу. Тобто ми зараз, по суті, змінюємо версію А, що є єдиною для всіх версій Б листів. Зробимо трошки меншу висоту. О, так, прекрасно. Можемо зберегти лист. Так, йому треба надати назву, зрозуміло. Так. І для того, щоб мати змогу використати лист в Customer Journey, нам обов'язково треба перевести шаблон в статус Live, натиснувши кнопку Go Live. Зараз система перевіряє, чи немає помилок в самому шаблоні листа, чи всі обов'язкові елементи додані.
Отже, все добре. Ми бачимо повідомлення, що ніяких помилок не знайдено. Тож можемо переходити до наповнення Customer Journey і використання наших створених пар для A/B-тестування. Переходимо в Customer Journeys. Натискаємо «Створити». Тут також можемо скористатися шаблоном, наприклад, Simple Email Journey. Це якраз те, що нам потрібно, тому що одразу додається і елемент сегменту, і елемент маркетингового листа в дизайнер компанії. Отже, оберемо сегмент. Можемо, до речі, я все ж таки використаю статичний сегмент, який був перед цим створений для тестування, щоб раптом не відправити людям тестовий лист. Так. Отже, беремо статичний сегмент. Окей, і далі переходимо до створення, до додавання електронного листа в нашу Customer Journey і увімкнення функції A/B-тестування. Отже, коли ми обрали плитку електронного листа в компанії, переходимо в її властивості, обираємо шаблон. Так, у нас був створений... Так, мабуть, він ще... Ні, він ще не опублікувався, ми його тут ще поки не бачимо, тому я поки збережу кампанію. Так, це у нас кастомні поля. Так. Спробуємо ще раз, може вже система побачить. Все, система відображає цей лист, який ми тільки що створили. Так. Отже, далі нам треба в властивостях цього доданого електронного листа включити функцію A/B-тестування. Взагалі вона відображається тільки для тих електронних листів, для яких ми попередньо додали ці пари інстансів для A/B-тестування. В тому разі, якщо у листа є декілька версій для A/B-тестування, але ми тут не включили її, то отримувачам, то нашому сегменту буде відправлено лист версії А. А вона для всіх пар цих інстансів, вона однакова. Отже, включаємо цю функцію і далі налаштовуємо параметри для A/B-тестування. По-перше, ми обираємо ми тут обираємо інстанс пари листів, які ми використовуємо для нашого тестування. Так, ми створили різні версії, які можуть тестуватися за темою листа, за тілом листа та ім'ям відправника. Давайте протестуємо за тілом листа. Так як ми дивимося, яка із версій всередині, яке із наповнень листа є більш виграшним, то логічно, що тут критерієм успішності буде кількість кліків всередині листа. Далі ми встановлюємо, протягом якого часу має проводитись тестування.
Нехай це буде 24 години, як рекомендує Microsoft. Також ми тут вказуємо відсоток людей, яким мають бути відправлені А і Б версії. Тут зараз за замовченням встановлено 10%, ми можемо збільшити. Отже, 20% буде відправлено лист версії А, 20% лист версії Б. І та версія листа, яка буде переможцем в нашому тестуванні, вона буде відправлена решті 60% людей із нашого сегменту. Отже, і останнє налаштування. Система хоче знати, що якщо результати тестування такі, де не можна обрати ту версію, що стала переможцем, тобто 50-50, яка із версій листа має відправитись решті сегменту. Ми можемо обрати, що все ж таки версію А відправити, або версію Б, або відправити, знову ж таки, 50-50, одну версію, і версію А, і версію Б для всіх клієнтів в решті сегменту. Так, все. Отже, ми налаштували Customer Journey для A/B-тестування. Власне, кампанія може містити далі інші види активностей, інші плитки. Ми можемо виставити також планувальник, можемо виставити наступні активності, тригер відкриття листа і так далі. Але в даному разі ми робимо просту Customer Journey, тому збережемо її налаштування і активуємо. Автоматично відбувається перевірка Customer Journey на наявність якихось помилок, чи активовані той же сегмент, електронний лист, чи немає якихось помилок, чи все налаштовано. Бачимо, що Customer Journey пройшла перевірку на помилки, і поки вона в статусі Going Live. Тобто це перехідний статус між драфтом і активним статусом, в якому, власне, Customer Journey почне execution статус, тобто виконання. Можемо натиснути F5 для того, щоб подивитися, чи вже є якісь результати. Ні. Давайте я тоді перейду на ту Customer Journey, на якій тестувала цю функціональність, і покажу, як відображається результат проведеної Customer Journey. Отже, це Customer Journey, на якій я проводила тестування цієї функції, A/B-тестування. У нас також був доданий простий статичний лист для тестування і інший електронний лист. І, власне, тут ми можемо бачити результати. 13 людям взагалі було відправлено електронний лист. Якщо ми відкриваємо нашу плитку і її деталі, плитку з електронним листом, ми бачимо нову функціональність, тобто статистику по новій функціональності по A/B-тестуванню. Одразу ж тут видно, що переможцем в нашому тестуванні стала версія B. І чому? Так, ми тестували по сабджекту. Так, можемо відкрити цей лист, щоб подивитися. Взагалі, так, активований, також опублікований лист. Ми бачимо, що ще не використані варіанти тестування такі інстанси. І
те, що було використано в нашій Customer Journey, це тестування за темою листа. До речі, майте на увазі, що один інстанс A/B-тестування ми можемо використати лише один раз для одного електронного листа в одній Customer Journey. Тобто повторне використання неможливо. Для того, щоб протестувати ще якусь версію, треба створити, власне, нову. Так, повертаємося до нашої Customer Journey. Ще раз натискаємо плитку електронного листа. Дивимось у властивостях, що було налаштовано. Було налаштоване тестування за темою листа. Метрика для визначення кращого варіанту була кількість відкриттів. Тестування проводилось 1 годину, і якщо переможець не був визначений, у нас би відправилась версія А на решту сегменту. Але у нас виграла версія Б, і деталі ми можемо переглянути. Так, кількість емейл, що були відкриті з даною темою, 2 штуки, у нас маленька вибірка. А тут в результаті був відкритий тільки 1 лист. Тобто з таких статистичних результатів система вирішила, що версія Б більше користується популярністю, тобто можемо її використати надалі для відправки решті сегменту. І, власне, вона була і відправлена решті наших клієнтів. Так. Власне, те, що я вже показала, в електронному листі, в якому налаштовувалися інстанси для A/B-тестування. Так. SmartTalks. Ось цей лист. Ми бачимо, так би мовити, життєвий цикл тестових версій електронного листа. В драфті знаходяться ті тестові версії, які ще не тестувались. В статусі Finished, власне, ті, що вже використані, які ми використати не можемо. Також, коли ми одну із версій додаємо в Customer Journey і вона запускається, тут також є там третій статус Processing або In Progress. Він означає, що цей тестовий інстанс також вже використовується в запущенні Customer Journey, і ми його також вже не можемо ні змінити, ні використати в іншій Customer Journey. Так, це щодо A/B-тестування. Також в матеріалах Microsoft вказується, що після проведення A/B-тестування з'являється кнопка, що залишити в результаті тестування певну із версій. У мене не вдалося. Тобто ця кнопка не з'явилась. Я думаю, все ж таки треба протестувати всі існуючі інстанси, після чого вона має з'явитися. Така моя гіпотеза. Так, результати тестування ми переглянули. Так, і, власне, що треба мати на увазі при проведенні A/B-тестування. Те, що було вже сказано, що кожна B-версія має містити і може містити тільки один тип змінною, тобто або тема листа, або елемент всередині листа, в тілі листа, або ім'я відправника. Кількість варіантів B може бути безліч, скільки вам потрібно. Версія А, вона одна і та сама для всіх цих пар A/B-тестування. А B-версія специфічна для кожного інстансу тестування. Ви можете використовувати кожен з цих інстансів A/B-тестування тільки один раз.
в одному емейлі, в одній Customer Journey. Ну і рекомендації – це використовувати сегмент з кількістю контактів від 1000 і 10%, так би мовити, не контрольної групи, ну, тестової групи на кожну з версій. І проводити як мінімум протягом 24 годин тестування. Особливо ця рекомендація буде корисною для тих, хто проводить відправки емейл на різні часові пояси. І чим більший часовий проміжок ми візьмемо для тестування, тим більш статистично значущі у нас будуть результати нашого проведеного тестування. Отже, перейдемо до третьої теми. Це функціональність штучного інтелекту, скоріше не штучного інтелекту, машинного навчання, що використовується в Dynamics 365 для маркетингу. Сьогодні ми розглянемо такі функціональності, як Smart Scheduling або розумний планувальник, Segment Boost і оцінка рівня спаму для електронних листів. Перше, що вам потрібно зробити, якщо ви хочете протестувати ці функціональності, вам потрібно їх увімкнути в налаштуваннях, інакше вони не будуть працювати. Ну і, власне, в чому полягає кожна із цих функціональностей. Перше, що хочу зазначити, ці функціональності знаходяться в режимі прев'ю, хоч вони і вийшли в квітні, або навіть раніше, так, в лютому цього року вони знаходяться в режимі прев'ю. Тобто будь-які кейси, що виникають у клієнтів, issues з цими функціональностями, команда підтримки не приймає і не рекомендується встановлювати їх на production instance, тому що це ще функціональність, так би мовити, не відтестована. Режим прев'ю – це режим прев'ю. Отже, розумний планувальник використовує машинне навчання для того, щоб визначити найкращі дні та найкращий час для відправки електронних листів клієнтам. Власне, для цього використовується історія попередніх активностей та те, як, коли відкриваються листи і скільки йде часу у людини на реакцію на лист. І, власне, з розумним планувальником Smart Scheduling, з цією функцією, ви можете запланувати відправку електронного листа вашому сегменту або сегментам в той час, в який вони найвірогідніше відкриють цей лист і відреагують на нього. Також штучний інтелект бере до уваги такі патерни, що найбільше відкривають листи, наприклад, вранці при приході на роботу, якщо це робоча пошта. А, наприклад, ті листи, що відправляються протягом вихідних, якісь маркетингові листи, вони ігноруються. Тобто і такі загальні патерни, і патерни поведінки кожного отримувача індивідуально. Тобто, якщо ми використовуємо цю функціональність, найкращий час для відправки ідентифікується, розраховується для кожного отримувача індивідуально. Так, отже, складається Smart Scheduling з точки зору користувача з двох компонентів. Перший – це, власне, встановлення планувальника в Customer Journey, його налаштування. Друге – це та статистика, що може переглядати користувач, зайшовши в систему, подивившись результати попередніх відправок по кожному клієнту. Так, давайте подивимося, як це налаштовувати в системі. Отже, це виконується відповідно в Customer Journey.
Можемо також створити кампанію на основі шаблону простої електронної розсилки. Так. Що нам потрібно обов'язково додати як елемент в цю Customer Journey? Для того, щоб мати можливість скористатися функціональністю розумного планувальника. Нам потрібно, по-перше, знайти взагалі плитку планувальник, притягнути її перед нашою активністю відправки електронного листа, відкрити властивості цього планувальника. І тут ми бачимо функціональність, про яку ми зараз говоримо, розумний планувальник Smart Scheduling. За замовчуванням, якщо ми не включимо цю функціональність, то відправка буде або в конкретний день і час, що ми тут встановимо, або через якийсь проміжок часу, який ми тут також налаштуємо. Це може бути проміжок в годинах, днях, тижнях або місяцях. Але якщо ми хочемо використати Smart Scheduling, маємо, власне, перемкнути цей перемикач. І далі система нам пропонує обрати вікно, період для того, щоб робити оптимальну відправку. Наприклад, від встановленого планувальника 10 годин система пропонує відправляти не одразу через 10 годин, коли цей планувальник дійде цього часу, а ще протягом 12 годин з врахуванням найкращого часу відправки для кожного окремого клієнта, що вибраний до нашого сегменту. Якщо, наприклад, встановити трошки більше, 10 днів, планувальник також пропонує, що ми можемо використовувати вікно в мінус декілька днів, в плюс декілька днів, тобто відправляти листи не одразу через 10 днів, а може йти від 7 днів після активації кампанії до 14 днів після активації кампанії. Також визначаючи найкращий день і найкращий час для того, щоб відправити лист клієнту з метою, щоб клієнт звернув увагу на лист, його відкрив, або натиснув якісь посилання. Так. Власне, тут ми обираємо цей оптимальне вікно, протягом якого ми дозволяємо системі відправити листи. Так. Далі, як зазвичай, вибираємо електронний лист із шаблонів створених, і сегмент. Таким чином у нас створюється Customer Journey з урахуванням найкращого часу для відправки електронних листів. І як це виглядає статистика для існуючих клієнтів, по яким вже колись робилась відправка. Переходимо в контакти. Так, пошукаю запис. Взагалі на кожному клієнті, на кожному контакті є така вкладка Insights, і вона показує детальну статистику по взаємодіям з клієнтом. І конкретно для цього контакта найкращий час взаємодії, статистика відображається на вкладці Email Open Times. Що тут взагалі, що це все означає? Email Open Times – це коли найчастіше, найбільше, в які дні і години клієнт відкриває листи. Коли ця статистика, ця матриця показує найкращий час реакції на лист. Тобто
лист відправляється там в 14:00, і в 14:05, наприклад, клієнт вже читає, відкриває лист, читає. Тобто, чим швидше він реагує на лист, тим темніші квадратики в цій матриці будуть відображати, що в ці дні і години найкраще реагує клієнт на листи. Так. А от тут цікаво, до речі. Третя матриця, це має бути матриця, тут відображається той час і дні, коли штучний інтелект вважає, що це найкращі дні і години для відправки листа. Мабуть, я трошки попсувала статистику своїм тестовим аккаунтом, відправляючи і відкриваючи листи вночі. Тому можна проігнорувати таку статистику щодо мого тестового аккаунту. Так. Окей, йдемо далі. Segment Boost. Як перекласти цей термін, мабуть, пришвидшення, покращення, власне, покращення обраного сегменту, так би мовити, використання його можливостей. Що тут мається на увазі під цією функціональністю? Штучний інтелект, знову ж таки, аналізує базу даних контактів в вашій базі Dynamics for Marketing. І далі для активованої кампанії є можливість додати такі найбільш активні контакти до активованої Customer Journey. Найбільш активні для системи, на основі яких критеріїв вона вважає, що контакти є найбільш активними. Критерії, власне, відкриття листів і кліків. Так. Яким чином це налаштовується? Для вже активованої Customer Journey це можна активувати цю функціональність для активованої Customer Journey. Тобто для того, що знаходиться в статусі драфт, це зробити неможливо. Треба спочатку запустити якусь Customer Journey в роботу. Далі ми налаштовуємо максимальну кількість контактів, які можуть бути додані поверх цього обраного сегменту. Потім ми обираємо, на основі чого ми відбираємо клієнтів в цей, для додання в цю Customer Journey, тобто на основі кількості відкриттів або кількості кліків по електронним листам. І також робимо таке налаштування, як Confidence. Тут, так би мовити, впевненість штучного інтелекту в тому, що саме цей контакт є найбільш активним. Якщо ми обираємо Confidence High, то тоді менше клієнтів буде знайдено і додано до нашого існуючого сегменту, але вони будуть такі найбільш активні. А якщо ми оберемо Low, то буде віднайдено найбільше клієнтів, але деякі з них можуть бути не такі активні, як, наприклад, решта серед знайдених. Отже, давайте проведемо цю операцію. Знайдемо активний сегмент. Активний Customer Journey. До речі, для сегментів, для плитки сегмент з'явилася в Customer Journey оця нова іконка, яка, по суті, являє собою чарівну паличку. Якщо тут стоїть 0, це означає, що функціональність Segment Boost ще не використана для сегменту. А якщо використано, тут буде вже стояти одиничка. Власне, що треба робити?
обрати сегмент, перейти у властивості. Так, секундочку. Так. Далі нам треба натиснути Edit. І нам стає доступною кнопка Boost Audience. Натискаючи її, з'являється вікно для налаштування бустеру. Власне, як казалось, як раніше зазначала, що критерії, за якими ми будемо відбирати додаткових клієнтів для додання в наш сегмент. Наприклад, кількість кліків, кількість контактів. Зберігаємо налаштування. Все. Далі нам треба просто зберегти Customer Journey. І додаткові контакти, якщо вони будуть знайдені на основі того критерію, що ми вказали, вони будуть додані до нашого сегменту і нашої Customer Journey. Як ви можете тепер бачити, тепер при розгортанні Segment Group в дизайнері кампанії відображається також те, що ми додали дали команду системі знайти і додати до сегменту додаткові контакти, які можуть покращити наш рейтинг відкриттів, кліків і так далі з нашим електронним листом. Так, це друга функціональність з машинним навчанням. І третя – це оцінка рівня спам для електронних листів. Як ця функціональність працює? Вона використовує історію вже попередніх активностей, і блокувань повідомлень, а також оцінює електронний лист, шаблон електронного листа, який готується для активації, для використання в Customer Journey. І на основі цих критеріїв генерує оцінку в числовий показчик, в відсотках, що показує можливість, ймовірність потрапляння цього листа або ідентифікацію його як спам тими механізмами, що є на стороні отримувачів електронних листів, тобто на стороні поштових систем, що можуть ідентифікувати лист як спам. І чим нижчий цей показник, тим він кращий, тим краще для нас. І, власне, для цього при створенні електронного листа є область, що відображає цей показник. Зелений статус означає, що все добре. Є ще жовтий і червоний. Це означає, що треба приділити увагу. І, власне, відображається статистика, які елементи впливають на саме такий рейтинг цього електронного листа. Отже, як скористатися цією функціональністю, давайте переглянемо в системі. Перейдемо в маркетингові електронні листи. Оберемо один із листів, а можемо створити, до речі, з нуля. Знову ж таки. Так, шаблон електронного листа. Коли взагалі відбувається перевірка і розрахунок цього показника, оцінка рівню спам для електронного листа? Воно відбувається в двох випадках. Автоматично при натисканні кнопки Check for Errors, тобто перевірити на наявність помилок з електронним листом, або Go Live. Система автоматично перевіряє на помилки та розраховує показник Spam Score. Або ми можемо вручну це зробити, натиснувши кнопку Preview на нашому дизайнері. І в правій області з'являється
власне, кнопка Check Spam Score. Ми її натискаємо і дивимось. Жовтий статус. Не все так добре, треба приділити увагу. Body of email contain parts with very small font. Body of email contains parts with very large font. Ну, тобто такі якісь елементи, які треба, так би мовити, причесати, щоб все ж таки емейл-лист виглядав добре і не був розцінений як спам. Також береться до уваги, щоб, звісно, була додана адреса відправника, текстова версія електронного листа і так далі. Ну, якщо листи створені з допомогою шаблонів, у них ці елементи є. Ось таким чином працює оцінка спам-скор. Власне, ми можемо дизайн доповнити і зробити оновлення, переоцінку спам-скору для того, щоб зрозуміти, як вплинуло наші зміни, редагування на цей рейтинг. Так, і остання функціоналість, про яку сьогодні хотіла поговорити, це використання Microsoft Flow для процесу затверджень, узгоджень всередині Dynamics for Marketing. Взагалі, ця функціоналість може використовуватись не тільки в системі Dynamics for Marketing, але вона буде корисною, тому що є запити конкретно в цій індустрії на можливість проводити процес затвердження з тими чи іншими маркетинговими матеріалами в системі. Що тут мається на увазі? Скоріше за все, у нас є декілька ролей в компанії, що використовує Dynamics for Marketing. Є роль маркетолога, людини, яка підготовує матеріали, створює сегмент, створює Customer Journey і електронні листи, шаблони електронних листів. І, скоріше за все, якщо це компанія велика, і є людина, яка затверджує такі маркетингові активності, то необхідно в системі передбачити можливість проведення процесу затвердження без того, щоб там відправляти лист, йти до когось, показувати там свій ноутбук з налаштованою Customer Journey і так далі. Щоб це відбувалося в системі і регламентувалося системою, контролювалось, щоб було зручно для користувачів. Отже, які можуть бути сценарії? Це запит затвердження якогось запису, відхилення цього запиту, підтвердження або відхилення затвердження запису, потім делегація запиту затвердження, а також управління і управління запитами на затвердження, і також можуть бути якісь інші сценарії. Власне, Microsoft дає для цього інструмент, для того, щоб створити цей процес для різних сценаріїв і далі використовувати. Тобто, сьогодні ми говоримо не про те, що вже є в системі, а про те, що є елементи, які можна використовувати, створювати для того, щоб створити свій процес і його використовувати. Отже, що для цього потрібно, які елементи? По-перше, тут треба буде і зробити деякі налаштування в системі, і, по-друге, розробку. Із налаштувань нам треба до стандартного поля Status Reason, що є там, в перекладі причина стану для запису. Нам потрібно додати нові статуси,
нові значення, затверджено і необхідно затвердження. Потім налаштувати transitions, тобто перехід цих станів між собою, тобто із якого стану ми можемо переходити в якісь інші наступні, або в які ми не можемо перейти. І, власне, створити за допомогою інструменту Microsoft Flow, з допомогою плитки або функціональності Approvals, створити процес затвердження. Ну і, власне, різні його варіації. І також, що потрібно із розробки, це додання нових кнопок на рібон тих об'єктів, ну, рібон на стрічку дій тих об'єктів, на яких нам потрібно робити затвердження. Тобто на Customer Journey це може бути, на email маркетинг темплейт, на сегмент, це можуть бути якісь інші також сутності в системі. Ну, найбільш такі поширені, де це точно може бути потрібним. Отже, додання нових кнопок і додання створення плагінів, які будуть блокувати можливість користувачу змінити або активувати ту ж саму Customer Journey або інший вид запису, якщо він знаходиться не в тому статусі. Власне, Microsoft надає декілька типів actions, які ми можемо використовувати при створенні Microsoft Flow для нашого процесу затвердження, для того, щоб реалізувати цей процес. Тобто компоненти певні надані, певні компоненти необхідно створити для того, щоб ця функціональність працювала. І взагалі, як вона працює, ну, демонстрації по цій частині не буде. Як вона виглядає? Є працівник, який створює сутність, її налаштовує, ну, власне, не сутність, запис, наприклад, Customer Journey, створює і натискає кнопку Need Approval. Далі відправляється електронний лист на ту людину, яка налаштована як затверджувач, як людина, яка має права затверджувати Customer Journey і так далі. Ця людина може або в електронному листі натиснути кнопки «Затвердити», або перейти безпосередньо в систему і натиснути там кнопку «Затверджено». І далі, після того, як затвердження отримано, користувач може перевести Customer Journey або інший запис, на якому ця функціональність є, в статус Go Live, ну, в статус Active. І якщо після отримання затвердження користувач згадав, що треба щось змінити, внести правки, він робить ці зміни, то статус затверджено якби знімається, і затвердження необхідно знову буде отримувати. Таким чином працює цей процес. Так, взагалі, як буде розвиватись далі продукт Dynamics for Marketing, ви можете ознайомитись на сайті з roadmap всіх продуктів Microsoft Dynamics. Власне, з посиланням з вами ділюсь. Взагалі, розгорнути систему тріальну і спробувати всі функціональності, як вже існуючі, так і нові функціональності, ви можете також за посиланням. Документація, інструкції, що необхідні для ознайомлення з системою, також можете бачити тут. Всі інші новинки, що увійшли до цього року, до квітневого релізу та другої хвилі оновлень, тобто жовтневої, також можете ознайомитись, їх дуже багато. Ну і, власне, як створити Approval Feature з допомогою MS Flow, також за посиланням. Реєструйтесь на наступні смарт-токси. Дякую за участь.